2015 році уряд Яценюка погодив з китайським банком державним про надання кредиту для будівництва під Львовом ТЕЦ, державної ТЕЦ, яка буде працювати на газовому вугіллі, не на антрациті, який добувається тільки на окупованих територіях, на газовому вугіллі, яке добувається в Червонограді, яке добувається на Волині. І цей кредит на 19 років, тобто віддання цього кредиту аж через 19 років. Цей кредит 4,15% річних, це абсолютно небагато. Бери ці гроші, майже мільярд, до мільярда доларів відкрита була кредитна лінія, будуй новітню ТЕЦ, забезпечуй Львів електроенергію за рахунок тих шахт в Львівській області, які ми зараз дотуємо. До речі, в минулому році державних дотацій на ці шахти пішов 1 мільярд гривень. І працюй. Однак, на жаль, це було заблоковано особисто Садовим. Цей проєкт з отримання китайського кредиту під будівництво ТЕЦ на газовому вугіллі під Львовом був заблокований особисто Садовим. І ця людина далі організовує блокаду і ще й перетинає антрацит з окупованої території, який йде на потреби електрогенерації. Тому мене цей цинізм, звичайно, надзвичайно вражає. Від того дуже сумно. Я сподіваюся, за це понесуть відповідальність діючі особи. Мені дуже сумно, до речі, що дане питання абсолютно не піднімається в українських ЗМІ.